Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Уже завтра, 7 січня, святкуватимемо величне свято Різдва Христового. А як золочів'яни готуються до цього свята та як будуть святкувати, ходімо дізнаємось. Скажіть, будь ласка, чи святкують у вашій родині Різдво? Звичайно, святкують. Скільки себе пам'ятаю, пам'ятаю дитинство. Колись було навіть цікавіше, зараз трошки не так цікаво, тому що ми колись в селі святкували Різдво в баби. Було дуже багато снігу, традиції гарні були, ми колядували вечором, після того, як повечеряли. Гарно було. І зараз також. Немає села, але ми так само і дідух ставимо на стіл, і страви, вечеряємо, вночі йдемо до церкви. Сьогодні о 9 годині вечора. І все, святкуємо, колядуємо, діти наші ходять колядувати. І святкуємо. І бажаю всім святкувати, пам'ятати традиції. Христос народився. Славімо Його, дякую. Зараз святкують в вашій родині Різдво? Так, звичайно. А може відбуваються якісь особливі приготування до цього свята? Звичайно, мама готує переважно 12 страв, потім коляда, і всі збираємося за одним столом. Дякую, веселих вам свят. Дякуємо також. А чи маєте якісь особливі традиції святкування Різдва у вашій сім'ї? Збираємося всією сім'єю, де би хто не був, всі їдемо на 6 число. Спочатку до батьків, поки живі, збираємося. Дякую, веселих вам свят. Всього доброго. А чи відбуваються якісь особливі приготування до цього свята? Приготування таких особливих, напевно, що немає, бо в нас в кожній сім'ї ми всі прикрашаємо ялинки, готуємось, якісь смаколики готують наші бабусі. Але в нашій сім'ї вся сім'я, вся родина приїжджає до старенької бабці, якій вже поза 80 років, і нас хата просто дзвенить колядками, щедрівками, внуки, правнуки. Тому, я думаю, нам всім треба цього дотримуватись і зустрічатися вживу. А що ви побажали золочів'янам при святкуванні Різдва? Я їм хочу побажати насамперед здоров'я в такий час. І, напевно, що трошки більше доброти, бути добрішими один до одного. Скажіть, будь ласка, чи святкують ваші сім'ї Різдво? Святкуємо, ми вже відсвяткували 25 грудня. Ми ходимо до костела, вже відсвяткували одне. А тепер до батьків. Підтримуємо і друге, але вже не святкуємо. До батьків, бо мої батьки святкують. 7 січня, завтра йдемо до батьків. А як у вашій сім'ї відбувається сам процес святкування? Свята вечеря, повечеряли, приїхали всі діти до батьків, у нас діти за кордонами поз'їжджалися, ми посвяткували, тоді на 12-ту годину у нас в костелі завжди є пастирка, пішли на службу Божу, на пастирку, помолилися, прийшли додому, поїли, попили, вже можна, шинки, і полягали спати. На другий день на Різдво теж стали, зранку пішли до костела, помолилися, і чекаємо гостей. Дякую, гарного дня. Дякую вам. В розумінні багатьох людей Різдво Христове асоціюється з різними похідними традиційними речами, з колядою, з ялинкою, з дідухом. Але насправді зміст Різдва є надто глибший, адже Різдво Христове – це є народження Спасителя, який приходить у людському тілі, стається людиною такими, як і ми, і народжується в бідній стаєнці, щоби пізніше спасти кожного з нас. Тому вважаю кожному із вас, а також і собі, щоб це Різдво, яке ми будемо святкувати, яке ми святкуємо, найперше ми пережили і відсвяткували в своєму серці від духовної переміни і сокрушення нашого серця в тому, що заважає нам бути кращим, добрішими, щоб справді перейменити своє серце, своє сумління і достойно з'єднатися з народженим Христом. Христос рождається!